Не підходили близько до міста. Там була гарна лунка, травичка росла, все там. Ходили на пляж люди, переходили на ту сторону. От, а там торфовиська були, то були окремо. Там, да, що було, акуратно все було. Так що нікому нічого, ніхто не заважав. І для відпочинку, і для добрих справ. Люди собі, ті, що там жили близько, то все собі на зиму торфу наносять. Ми самі торфом цей. Коли? Ну, тато купував, так. Ну, вже такий висушений, нормальний торф. Гарно, говорю, по-перше, то приємно і саме повітря в хаті. Бо що то рослини.